до вас таке перше запитання. Чи не здається вам, що останнім часом, коли я кажу останнім часом, я маю на увазі роки 2-3, максимум 4, відбувається така тенденція розподілення українців на тих, хто знаходиться або переходить до стану депресії, а інших до такого стану, знаєте, начебто ми живемо, сьогодні останній день, завтра нічого не буде, так як ми всі там вже скоро маємо померти, то треба гуляти, танцювати, ходити в ресторани, розтринкати всі гроші, які є, і багато-багато такий, знаєте, надпозитив. Є таке, ну, насправді воно було завжди, просто останні кілька років, ми знаємо, яких це кілька років було, коли воно почалося, всі процеси загострилися і пришвидшилися, а значить стали рельєфнішими. Орест Шупенюк – психолог, телеведучий і справжній майстер із вирішення нерозв'язних завдань. Орест, як справжній чоловік, правно розбирається в авто, жінках та відносинах. Вміє знайти нешаблонний вихід із тупикових та складних ситуацій. Знає, як пройти всі види ментальних дезорієнтацій і мотивувати кожного. Креативний психолог стверджує потужні ривки, емоції, перемоги, іноді пустота, слабкість і страх. Все це ми. Гойдалки або смуги життя, напевно, найцінніше, що воно нам дає. І я знаю, як їх правильно пройти. Всі процеси загострилися і пришвидшилися, а значить стали рельєфнішими. Колись вони були такими кволими, вялими. Та? Ми їх не бачили, ми не загострювалися. Ми не звертала на них уваги. Тепер, після наших подій, у нас з'явилися нові, у нації, у всього народу, з'явилися нові виклики, нові задачі. І кожен відреагував по-своєму. Це є наслідок того, що ви говорите, що хтось почав істерити, жити як в останній раз, отримувати всі задоволення, які відкладалися на пізніше, на колись, або гроші, або задоволення відкладалися. Хтось впав в анабіоз, тільки не біологічний, а психологічний. А хтось знайшов себе в цих нових умовах, побачив своє місце в цьому житті, реалізувався в нових обставинах і тим самим подолав наступну сходинку свого життя, буття і своєї досконалості. Я далекий від того, щоб я це все спостерігаю. Моя точка зору як психолога, базова точка – це спостереження за процесами. Глобальними, середніми, малими, мікропроцесами, якщо це стосується особистості. Я за цим всім спостерігаю. Звичайно, я є учасником всього того, я теж якось реагую, тобто рефлексую на все, але я роблю це більш осмислено, ну, тому що я підготовлений, я психолог, я знаю механізми, я знаю входи-виходи, я знаю всі лабіринти цього всього. Одначе ж мені не набагато легше, ніж всім. І я бачу, як люди одні мучаться, а другі просто розправляють крила після того, що сталося і що продовжується, нічого ще не закінчилося. Мало того, я десь на рівні відчуттів, я думаю, що ми будемо ще учасниками, хто учасник, хто свідок, ми будемо ще одного або кількох сплесків, сильних сплесків, які запустять нову хвилю в народ, і знов народ якось відреагує.
Коли ви кажете депресія, ну, знаєте, депресія – це і клінічний стан. Ну, ми говоримо про хандру, але зараз я чому я хочу використовувати слово депресія, тому що воно, знаєте, воно так на слуху, люди не розуміють, що це дійсно є діагноз, достатньо серйозний і пов'язаний не з психологією, а з психіатрією. Але люди, вони, знаєте, так звикли до цього слова, тому, аби вони розуміли, про що ми, я от хотіла б використовувати саме ну, таку термінологію. Насправді так і є. Все, що відбувається, це є захисні реакції. Кожна людина сприймає одну і ту ж подію зовсім по-різному. Хтось іде на війну, не бачачи себе там взагалі з великим страхом, а повертається героєм. І сам того не знає. Люди не готові до багатьох речей, які відбувається в їхньому житті. І вони не зобов'язані бути готові. Ми можемо своїх дітей, своїх близьких виховувати, спрямовувати, готувати до чогось. До чого завгодно, тільки не до екстремальних умов. Тому що до цього ніхто не може бути готовим, крім спеціально підготовлених професійно-фахових людей, якими є військові і якими є, ну, не побоюсь цього слова, психологи. Ось, які мають певну фахову підготовку і є трошки більш захищеними. Трошки. Абсолютно захисту не існує.